Віктор Орбан навчався на юридичному факультеті в Будапештському університеті. Рік стажувався в Оксфорді. Ще в студентські роки став одним із основників першої опозиційної партії в соціалістичній Угорщині – Альянс молодих демократів або Фідес. Він очолює її і зараз. Орбан став відомим завдяки своїй палкій промові 1989 року під час перепоховання Імри Надя, лідера країни, якого стратила радянська влада після повстання 56-го року. Тоді він висловився різко проти комуністичної влади та зажадав виводу радянських військ з Угорщини. Якщо ми повіримо у свою міць, ми зможемо покінчити з комуністичною диктатурою. Якщо ми будемо достатньо рішучими, ми зможемо змусити провладну партію провести вільні вибори. Якщо ми не забудемо принципи 56-го року, ми зможемо почати переговори про негайне виведення радянських військ. Після зміни режиму його партія Фідес була абсолютно прозахідною та антикомуністичною. Орбан казав, що нафта походить зі Сходу, а демократія – із Заходу. Він потрапив в парламент Угорщини ще під час перших незалежних виборів 90-го року. Його обирали депутатом 4 рази поспіль. У 98-му році він став наймолодшим прем'єр-міністром в історії країни. Орбану тоді було всього 35. Вже тоді йому почали закидати надмірний авторитаризм та бажання впливати на ЗМІ. При прем'єрстві Орбана Угорщина стала членом НАТО. На виборах 2002-го його поліцила програла і він пішов у відставку. Він активно критикував тодішнього прем'єра Ференса Дюрчаня за зв'язки з Путіним. Він твердив, що Угорщина не повинна стати найщасливішою казармою «Газпрому». Утім, кардинально змінив риторику, щойно знову повернувся до влади у 2010-му. Цього разу він отримав практично необмежені повноваження. Його партія виграла вибори та об'єднала усі консервативні сили країни. Сьогодні угорці проголосували за себе і за своє майбутнє. Вони проголосували за Угорщину та її майбутнє. Сьогодні угорці залишили позаду безнадію. Віктор Орбан, який з молоду закликав вивести радянські війська з Угорщини, за своє політичне життя трансформувався в проросійського політика. Цьогоріч в жовтні він став першим європейським лідером, який особисто зустрічався з російським диктатором Путіним. Нещодавно Орбан заявив, що членство в ЄС подібне до радянської окупації. Він відмовився підтримати ембарго на російську нафту і викликав хвилю обурення, коли прийшов на футбольний матч в шалику із зображенням частини України в складі Угорщини. Саме його уряд активно блокує європейську допомогу Києву. Виступає проти євроінтеграції України та вимагає коштів для своєї країни в обмін на підтримку загальноєвропейських рішень. Леся Головіна, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».